Час новин. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». І починаємо зі свіжих зведень Генерального штабу Збройних сил України. На Харківщині російські окупанти минулої доби обстріляли 11 населених пунктів. Працювали ствольна та реактивна ворожа артилерія. Така сама ситуація і на Запоріжжі. З усього наявного озброєння окупанти гатили щонайменше по 13 містах та селах. Чергові обстріли противник здійснив по цивільній та військовій інфраструктурі в районі Миколаєва, Олександрівки та ще двох десятків населених пунктів. Також, згідно зі зведенням Генерального штабу, росармійці зосередили зусилля на розвідці та блокуванні цивільного судноплавства в акваторіях Чорного та Азовського морів. Донеччина нині – найгарячіша точка на мапі бойових дій в Україні. Окупанти зосередили усі зусилля на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському з артилерії гатили щонайменше по 6 населених пунктах. Слов'янський напрямок також під вогнем. Тут, щоб втримати займані позиції, ворог без розбору накриває міста та села усього можливого озброєння. Напередодні райцентр зазнав ракетного удару, продовжить Владислав Круглов. Було два прильота перед цим. А потом следующий, третий наш. Да. И гахнуло уже. Оно так все было неожиданно, что вообще. Мы вообще не знаем, как мы чудом остались живы. Жителі цієї п'ятиповерхівки у Слов'янську оговтуються від нічного обстрілу міста. По мирному люду рашисти випустили три ракети з боку тимчасово окупованого лиману. Потужний вибух о третій ночі розбудив півміста. Одна з ракет, як кажуть самі люди, на щастя, прилетіла у двір будинку. Натомість і цього було достатньо, аби вибухова хвиля вибила усі вікна та двері, зрушила з місця перекриття і стіни багатоповерхівки. Ось бачите, по дзвірками прямо повиривано. Та і стіни ж давано у вас. Так, да, так воно й дом там. Я не знаю, як далі жити. Ти так віконних дверей осталиш. От от вині. Та й це. Там стіни, ну не знаю. Ну вікна ж не може взяти, затулив. Пленкою дали, спасибо. До потужних ракетних обстрілів та авіанальотів російських нелюдів на Слов'янськ місцеві вже звикли. Пані Наталя каже, під обстріли потрапляють саме цивільні об'єкти. І таке звірство окупантів по відношенню до звичайних мирних людей у жінки не вкладається у голові. Везде зривається, везде дома складаються. І у нас там, говорять, і приватні будинки. І ось останній раз на це прилетіло, на Славкурорт. І центр он там теж, просто коли це не касається. Тебя, вроде бы. А когда коснулась, я никогда не думала, что Россия может таки заработать. Загалом, незважаючи навіть на обстріли, життя у прифронтовому Слов'янську все ж є. Люди, не маючи у будинках світла та газу, приловчилися готувати їжу на вулиці, а воду набирають у колонках. Ми йдемо баночки мити. Консервацію все одно робимо. Пані Ірина налаштована оптимістично. І просто у дворі, де вночі прилетіла ракета, жінка заготовляє закрутки на зиму. Зараз буду томат закривати. А так, все, огурці, помідори, що є в своєму огороді, то і закриваю. Стараємося. Готуємося к зимі. Лиш би було тихо, лиш би було мирно, можна було б і пережити. У нас є містечко, там буржуєчка. Хтось сподівається на краще і вірить, що війна його не зачепить. Інші ж люди, залишившись по суті без даху над головою, покидати рідний Слов'янськ не хочуть, бо тут їх тримає дещо більше, ніж житло. Я така ж аби вдома, а десь умру, а дідусь сказав, щоб коло мене похоронили, а де ж щоб... Утім, якби люди не хотіли виїжджати, і щоб їх не тримало, вчасна евакуація – єдиний спосіб зберегти своє життя. Тож і військові, і місцева влада настійливо просять жителів прифронтових міст не ризикувати та виїжджати. Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак. Факти ACTV. Єдині новини. 62-річний чоловік загинув, його дружина поранена на Харківщині у селі Леб'яже Чугуївського району. Російський снаряд влучив у їхній будинок. Після обстрілу домівка загорілася. Це село на Харківщині. Збройні сили України звільнили ще у квітні, але воно досі під щільним вогнем окупантів. У передмісті Харкова, Малій Данилівці, напередодні російськими обстрілами зруйновано 11 хат, пошкоджено кілька машин, газогін, загинула худоба. Двоє чоловіків поранені, обстріляли селище касетними набоями. Боями з реактивної артилерії. У Генштабі повідомляють, Збройні сили України відбили спроби наступу російських окупантів поблизу
Петрівки та Дмитрівки. На Харківському напрямку вороже військо обстрілювало з танків ствольної та реактивної артилерії низку населених пунктів. Під удар авіації противника потрапили Питомник, Пришиб і Залима. Не вгамовується ворог на Сумщині. Станом на 22:30 по прикордонній області росіяни випустили понад 100 різних боєприпасів. На щастя, без жертв. Фото боєприпасів, якими гацять по нас окупанти, опублікував керівник військової адміністрації Дмитро Живицький. Під вогнем опинилися Шоскінський, Сумський та Охтирський райони. У Великописарівській громаді згоріла хата мирних мешканців, пошкоджені господарські споруди та знищене заготовлене селянами сіно. А посередину Буцькі та Шалигінські громадах Шоскінського району випустили запалювальні боєприпаси. Іскандерами та смерчами по мирному селищу Чаплине, що на Дніпропетровщині у День Незалежності вдарили росіяни. Ця ворожа атака забрала життя 25 людей, з них двоє дітей, ще 31 людина постраждала. Били окупанти по населеному пункту та по залізничній станції. Там загорілися 5 пасажирських вагонів. У селищі зо 30 пошкоджених і зруйнованих будинків, а поранені осколками люди з опіками, переламами нині лікуються в кількох медзакладах області. Спочатку повномасштабного вторгнення росіяни вперше атакували Чаплине. Докладніше Христина Венгеля Ускайт. Ці кадри з уламками російських ракет зафільмували жителі селища Чаплине у Синельниківському районі. Саме сюди, в День Незалежності, з іскандерів та смерчів поцілили росіяни. Величезна вирва замість будинку – все, що лишилося від оселі, де жило подружжя і двоє дітей. Чоловік Олени допомагав господарю будинку розбирати завали. З-під них вдалося дістати жінку та дитину. Ще одного, 11-річного хлопчика, витягли вже мертвим. Активний, веселий мальчишка. Вони його шукали отам же ж, де яма, а його відбросило. Муж прийшов домой десь через півчаса. Ми вже просто почули, як папа кричав. Нині жінка з сином у лікарні. У хлопця перелами та забої, однак він у стабільному стані. Життю, запевняють медики, нічого не загрожує. Перелом імобілізований гіпсовою лангетою, садини оброблені. Наразі дитина стабільна, стан хворого середнього ступеню. Російські ракети зруйнували та пошкодили понад 30 житлових будинків, автомобілі та господарські споруди. Разом із сусідом Віктор ліквідовує наслідки обстрілу. Його оселя була всього за кілька метрів від епіцентру вибуху. Вікна повилітали, всі двері на гаражах, на кухнях. Все було замкнуто, повилітало все. Дуже рушно. 25 людей загинули, серед них двоє дітей, ще 31 поранений, зокрема й четверо дітей. Троє з них у тяжкому стані. Медичну допомогу постраждалим надають одразу в кількох лікарнях області. Більшість у тяжкому психологічному стані та з численними пораненнями і опіками. Черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з обухово-осколковими пораненнями, гострі ситуаційні реакції, як гострі реакції на стрес, тобто люди були в тяжкому стані, як соматично, так і психологічно. Окрім атаки по мирному населенню селища Чаплине, ворог вдарив кількома ракетами по залізничній станції. Там одразу спалахнули 5 пасажирських вагонів. Троє залізничників загинули на місці. Ще четверо поранені. Під час пошукових робіт було знайдено жінку, проводницю вагона, яка отримала травми. Вона знаходилася 50 метрів від епіцентру подій. Співробітниками ДСНС їй було надано домедична допомога, евакуйовано в безпечне місце. Від 24 лютого росіяни вперше обстріляли селище Чаплине. Рятувально-пошукові роботи на місці трагедії тривали понад 10 годин. Рух залізницею планують відновити найближчими днями. Христина Англіускайт, Денис Сінегін, «Факти», ЕСІТІВІ, «Єдині новини». На Херсонщині росіяни обстріляли 10 населених пунктів у Білозерському, Береславському і Великоолександрівському районах. Є поранені, повідомили в обласній поліції. Пошкоджені будинки, зруйновані об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждало село Ольгине. Там поранені мирні жителі. У селі Біла Криниця росіяни знищили елеватор. Свідомо били по дитячому майданчику і приватних будинках. Біля Антонівського мосту в Херсоні окупанти стягують баржі, ймовірно, аби створити переправу через Дніпро, пишуть у місцевих пабліках.
Напередодні Збройні сили України завдали нових ударів по Антонівському мосту, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Тим часом наші морпіхи продовжують демілітаризацію російського війська. За добу знищили 3 ворожі БМП, бойову машину десанту та автомобіль з паливом. Накрили також ворожі позиції, знищивши 8 окупантів. За інформацією оперативного командування «Південь», протягом доби наша авіація і артилеристи знищили склади боєприпасів у Нововоскресенському, Архангельському і Бурханівці, засоби протиповітряної оборони у Херсоні, скупчення противника у Снігурівці і Чкаловому. Своїми діями щодо Запорізької атомної електростанції Росія поставила Україну та всіх європейців за крок від радіаційної катастрофи. Про це у нічному зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він повідомив, Запорізьку атомну станцію зупинили вперше. Аварійний захист спрацював, щойно росіяни обстріляли останню робочу лінію віддачі в енергосистему України. Спрацювали дизель-генератори. Якби цього не сталося і якісно не спрацювали б автоматика та український персонал станції, зараз ми би були змушені до лати наслідки радіаційної аварії, заявив президент. Він також розповів, окуповані райони півдня у стані гуманітарної катастрофи. На додачу до всього зла вимкнули електрику, воду і каналізацію. Росія принесла деградацію, якої тут ніколи не було. Та Україна робить усе, аби зупинити можливу трагедію. Світ, Володимир Зеленський закликав посилити тиск на терористів. Хочу запевнити усіх українців, ми робимо все, щоб не допустити аварійного сценарію. Але це залежить не тільки від нашої держави. Ключове. Потрібен такий міжнародний тиск, який змусить окупантів негайно вийти з території Запорізької АЕС. МАГАТЕ та інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз. Бо кожна хвилина перебування російських військових на атомній станції – це ризик глобальної радіаційної катастрофи. Дуже конструктивною, позитивною, доволі тривалою і результативною назвав президент Володимир Зеленський свою телефонну розмову з американським колегою Джо Байденом. Подробиці розповіла й прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Однією з головних тем стала ситуація на Запорізькій АЕС. Вашингтон наполягає, щоб Росія погодилася на створення на станції та навколо неї демілітаризованої зони та якомога швидше допустила на ЗАЕС місію МАГАТЕ. Також американський президент вкотре запевнив у підтримці Штатами України та згадав останній оголошений пакет допомоги на майже 3 мільярди доларів. Президент знову підтвердив підтримку Сполученими Штатами України в її захисті від російської агресії. Він привітав Україну з особливо важливим Днем Незалежності, який відзначали цього тижня, і висловив своє захоплення народом України та її збройними силами, які продовжують надихати світ своєю самовідданістю та свободою. Миколаївський художній драматичний театр переїхав в укриття. Це не разова акція. У сховищі театр працюватиме у повному форматі, показуватимуть вистави з основного репертуару та прем'єри. До цього артисти, інженери, будівельники готувались 2 місяці. У підвалі облаштували залу на 50 місць і невелику сцену для камерних вистав. Режисери обіцяють п'єси сучасних українських авторів. Театр в укритті працюватиме під час повітряної тривоги. На випадок блокади є вода і харчі. Найближчим часом залу дообладнають для роботи взимку та зроблять додаткові евакуаційні виходи. Миколаївський театр був недоступний глядачам півроку війни. Новий ювілейний 100-й театральний сезон він відкрив музично-поетичним перформансом. Про майбутнє України, сміливість і відданість. Театр не можна закривати. Він може працювати як арт-терапія і психологічна підтримка під час війни, впевнений директор. І знає весь світ про чудову країну, де синє небо і жовті поля. Розрушена, розбита та жива. Що ми як театр повинні доходити до глядача навіть під час військових подій. Так, у нас продовжуються репетиційні процеси, але ми вже даруємо нашим глядачам, тому що цьогоріч у нас 100-й театральний сезон. Ми розпочали новий відлік часу. Вбрав свою хату у вишиванку з яскравих пластикових ковпачків. Житель Волинського села оздобив свій будинок 20 тисячами кришечок у вигляді українського орнаменту. За ескіз взяв зразки вишиванки, а сам матеріал збирав аж 16 років. Тут є кілька кольорів та переважають червоний і зелений.
Ковпачки ретельно приклеював на стіни цілий місяць. Причепурив і літню кухню та доріжки на подвір'ї. Тепер від його оселі очей не відвести. Вона стала окрасою всього села. Задоволений, так. Да. Але я не сподівався, що так вийде. Гарно ж. Я не думав, що такий ефект буде. Кольорова магія. Зразу видно, що тут живе Україна і українець. А не мускалі з будяками і з кропивою. Війна війною, дай Бог, вона кінчиться, і того Путіна дурного приб'ють, і ту Росію, хай вона розвалиться. Такі були головні новини на цю мить.